30 серпня пройшла щорічна серпнева конференція учителів та вихователів Радехівщини. Оскільки проводилась вона напередодні нового навчального року, закономірно проводились підсумки досягнутого за попередній та розглядались пропозиції щодо вирішення нинішніх шкільних проблем. Значну увагу приділено питанням реформування шкільної освіти в Україні та в нашому районі, зокрема. Вчительське зібрання розпочалось урочисто спільним виконанням Державного гімну України. Від імені конференції кращим учителям району доручено покласти квіти до пам'ятника Тарасові Шевченку та символічної могили борцям за волю України. З підсумковою доповіддю про здобутки і проблеми шкільної освіти та дошкільного виховання виступила керівник відділу освіти райдержадміністрації Любов Репетило. Традиційно склалося, що напередодні нового навчального року в педагогічних колективах нашої держави проводяться серпневі педагогічні наради, завдання яких полягає в тому, щоб визначити пріоритетні напрямки роботи щодо виконання державної програми розвитку освіти, реалізації державної політики в системі дошкільної, загальної, середньої та позашкільної освіти, проаналізувати підсумки роботи за минулий навчальний рік, відзначити досягнення, позитивне в роботі педагогічних колективів, а разом із тим загострити увагу на помилках та упущеннях у роботі, намітити шляхи вирішення проблем, що стоять сьогодні перед освітянами. У рамках децентралізації реформи освіти уряд визначив як основну серед решти реформ в Україні у 2017 році. У рамках децентралізації повноважень центральних органів влади урядом внесені зміни у порядок створення освітніх округів, а також визначено умови функціонування загальноосвітніх навчальних закладів. Освітня стратегія району спрямована на забезпечення умов функціонування і розвитку системи освіти, впровадження життя освітніх реформ держави. В рамках реформування системи освіти, зокрема створення опорних навчальних закладів та їх філій, сприятиме створенню умов рівного доступу до якісної освіти. Минулий навчальний рік характеризувався напруженою роботою освітян району, що була спрямована на створення умов рівного доступу до здобуття якісної освіти в навчальних закладах, проведення зовнішнього незалежного оцінювання, оптимізацію мережі навчальних закладів. У районі реалізується комплексна програма розвитку освіти «Освіта Радехівщини» на 2014-2017 роки. Поліпшено матеріальну базу закладів освіти, є здобутки й перемоги учнів та педагогів на районному та обласному рівнях. Аналізуючи підсумки минулого навчального року, можемо засвідчити, що за активної підтримки районної державної адміністрації, районної ради, у співпраці з органами місцевого самоврядування, батьківською громадськістю, нам вдалося не лише забезпечити стабільну роботу галузі, а й зробити реальні кроки щодо модернізації багатьох освітніх ланок. В обговоренні доповіді керівника відділу освіти взяли участь учителі загальноосвітніх шкіл, навчально-вихованих комплексів та дошкільних закладів району. Крім критичних зауважень, у їх виступах прозвучали конструктивні пропозиції та приклади з власного досвіду. Позитивну оцінку роботі освітян дав голова райдержадміністрації Тарас Калета. Хочеться висловити слова вдячності за те, що було прикладені всі зусилля, щоб наші діти 1 вересня зайшли в чисті, охайні, теплі класи. Щира вдячність педагогам, щира вдячність обслуговуючому персоналу шкіл, батькам, які, знову ж таки, я скажу, щоб доклали всі зусилля для якісного проведення ремонтів. І на сьогоднішній день все-таки зусиллями і влади, і всіх педагогів, і громадськості, і з залученням коштів спонсорів і благодійників, ми все-таки вирішуємо і будемо вирішувати надалі ці проблемні питання. Щиро вдячність вам всім із нагоди напередень свята Дня знань, початку нового навчального року. Дозвольте вас всіх привітати з початком навчального року. Направду, вам великого здоров'я, оптимізму, досягнення нових цілей, натхнення до роботи, нелегкої роботи і міцного здоров'я, сил, успіхів завжди і у всьому. Щиро вас вітаю.
Особисті подяки голови Радехівської районної ради Марії Климочко учителям Радехівщини доповнили передані нею подяки від колег-педагогів з Луганської області. Користуючись нагодою, я хочу привітати вас із минувшими святами, з Днем Прапора, з Днем Незалежності, бо не мала такої можливості минулого тижня, оскільки перебувала з волонтерською поїздкою на сході нашої України в Луганській області. Хочу передати вітання і щирі слова вдячності з Кремінського району Луганської області Любі Антонівні Репетилу, керівнику відділу освіти, а також педагогічним колективам, директорам радехівських шкіл, які прийняли дітей з Луганщини на цього року на весняних канікулах. Вони дуже задоволені приїздом сюди до нас, вражені нашою гостинністю і тою програмою, яка була їм запропонована. І повірте, наскільки щиро приймали мене там, коли почули, що я приїхала з Радехівщини, щирі оплески і вдячності від директора гімназії, які, діти якої перебували в нас тут на Радехівщині. Ще хочу виразити слова вдячності усім школам, які долучалися до акцій, які проводилися на протязі року, акцій волонтерських. Це були і вітальні відкритки учнів, це була і ваша матеріальна допомога, підтримка, і вареники, які ви ліпили, пиріжки, які пекли на схід. Мені би хотілося ще висловити слова вдячності тим школам, які долучилися до конкурсу мікропроєктів. За сумлінну працю, творчість та новаторство голова райдержадміністрації Тарас Калита, його перший заступник Ігор Мельник та керівник відділу освіти Любов Репетило нагородили грамотами адміністрації та відділу освіти кращих педагогів, керівників шкіл та вихователів дошкільних навчальних закладів району. Пахомову Тетяну Романівну, вчителя географії Радехівської спеціалізованої середньої школи з поглибленим вивченням іноземної мови. Після офіційної частини Тарас Калита та Любов Репетило публічно дали відповіді на письмові запитання учасників зібрання.